Кадрики набрати. Студенти факультету інженерія, транспорт та архітектура Хмельницького національного університету від 1 вересня вчаться офлайн. Студент 3-го курсу Максим Клімов розповідає, усі отримали інструкції, як діяти під час надзвичайної ситуації і, зокрема, повітряної тривоги. Нас інструктували, показали, і ми вже мали, так сказати, досвід. Слава Богу, тільки одна була, більше не було тривог. Ми всі рядочком пішли. До укриття, каже, йшли хвилини три. Воно в сусідньому корпусі. Заступник начальника штабу цивільного захисту університету Алім Відюк розповідає, пам'ятає ту першу і поки єдину повітряну тривогу під час занять. Під час занять була оголошена повітряна тривога. Студенти, відповідно, які знаходилися в ближніх корпусах, спустилися сюди і продовжили заняття. Всім необхідним тут забезпечено. Це укриття в новому корпусі, тож його облаштовували з нуля своїми силами, каже Алім Бідюк. За його словами, площа цього укриття 440 квадратних метрів. Тут одночасно можуть сховатися до 600 людей. Тут є пожежні щити, сигналізація, санвузол, запасний вихід, вода, вай-фай та парти для проведення занять. Заступник начальника штабу цивільного захисту каже, усіх укриттів за літо підготували 7, адже в одному із найбільших вишів області вчаться та працюють близько 8 тисяч людей. Заходити в укриття можуть і мешканці мікрорайону. Студенти, які опановують професії інженерів, конструкторів, дистанційно вчитися не можуть, каже студент Максим Клімов. Ну, як можна навчити вимірювати якісь предмети, якісь деталі машини онлайн? Я собі цього не уявляю. Та розповідає, з чим хоче пов'язати майбутню професію. З ремонтом автомобілів. Я так собі вирішив, і в іншій спеціальності я себе не бачу. Студент Антон Класницький каже, який наразі в них розклад занять. Пари можуть бути як і на 9-ту годину, так і на 11-ту на час, і до 2-3-5 вечора. Їхній викладач, професор В'ячеслав Харжевський, розповідає, ця аудиторія – одна з кількох, де є вигране за грантові гроші програмне забезпечення, що дає можливість студентам моделювати механізми в 3D та отримати, крім диплому, міжнародні сертифікати. Це одна з таких спеціалізованих комп'ютерних лабораторій, центр SolidWorks, але таких класів є багато в межах факультету. Важливо, щоб студенти мали можливості цим користуватися. Усі 12 вишів Хмельниччини отримали дозволи від ДСНС та комісії обласної військової адміністрації розпочати навчальний рік в режимі офлайн, розповідає директорка департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Дар'я Басюк. Всі мають право навчати студентів очно в межах наявних укриттів. Всі заклади освіти, вищої освіти протягом літа попрацювали, обладнали відповідно до вимог або найпростіше укриття, або ПРУ. І зараз вони планують, звичайно, в змішаному форматі очно-дистанційному. Хмельницькому національному університеті розповідає проректор з науково-педагогічної роботи Віктор Лопатовський. Від 1 вересня очно навчаються студенти 3 факультетів. Це факультети, які більш такого технічного спрямування, факультет інформаційних технологій, інженерії транспорту та архітектури, технологій і дизайну. Було введено двозмінне навчання в університеті, також частина із курсів навчається у віддаленому режимі. За його словами, 19 вересня до очного навчання доєднаються і першокурсники, тому місткість укриттів розраховували й на них. Вступна кампанія ще йде, але за попередніми даними, таких студентів в нашому університеті буде близько 1500 осіб. За словами Дар'ї Басюк, Хмельницький національний – лідер цієї вступної кампанії за кількістю абітурієнтів, а область – у лідерах за темпами облаштування укриттів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.